Передові технології світу все потужніше входять в Україну. Вони не просто перевірені на досвіді закордонних фермерів. Головна їхня цінність у тому, що забезпечують високу економічну віддачу з гектара. Зокрема, точне землеробство передбачає внесення поживи для рослин чітко в тій кількості, якої вони потребують. Компанія AgriLab спеціалізується на проведенні комплексної агродіагностики ґрунту, працює за прикладом кращих подібних закордонних компаній. Відповідно, має для цього спеціальне обладнання. На другому всеукраїнському форумі аграрних інновацій «Нове зернятко 2017», що відбувся на базі агропідприємства «Агропродсервіс» на Тернопільщині, AgriLab представила деякі прилади, що використовуються в роботі її фахівців. Ось ця автоматизована ґрунтовідбірна установка здійснює відбір ґрунту на глибині до 30 сантиметрів. Людський фактор виключений і чітке дотримання глибини, незалежно від того, який склад ґрунту. Глибина відбору визначається різними факторами. Це глибиною обробітку, типом ґрунту, способом і технологією обробітку в господарстві. Після цього зразки формуються, сушаться, перемелюються за технологією і відправляються в США. В США робиться комплексний аналіз по 17 елементах. Часто задають питання, чому саме 17 елементів жирони. Це викликано тим, що алгоритм, по якому ми працюємо, він враховує багато шарів інформації і їх взаємодію. І для якісного формування рекомендацій по системі живлення потрібні саме 17 елементів живлення. Практика хаотичного внесення добрив відходить, адже не є економічно доцільною. Враховується під час розробки рекомендацій, як отримається результат аналізу, історичні дані господарства. Це сівозміна, попередні врожайності, планова культура, спосіб внесення, техніка господарства. Враховуються кліматичні умови обов'язково, мінімум за 10 років. Це кількість опадів, температури, інсоляції в розрізі року, вегетаційного періоду, подобово, мінімальні, максимальні, середні показники. В кінці всі ці дані опрацьовуються за алгоритмом, який відпрацьований в Україні на 600 тисячах гектарах, більше ніж 150 клієнтах України. Цей алгоритм – це програмний продукт, який дозволяє об'єднувати шари інформації, їх взаємодію один з одного. І рекомендація, яку ми отримуємо, вона є найсучаснішою, найефективнішою наразі в світі, тому що даний алгоритм враховує всі фактори. Якщо в господарстві є певні лімітуючі фактори, які обмежують верхню планку господарства в економічній ефективності або взагалі в валі з гектара, то ми можемо продемонструвати, виявити цю проблему і дати рекомендації або для мінімізації негативних наслідків, або для взагалі вирішення цієї проблеми. Це один із продуктів компанії AgriLab. Взагалі продуктів компанія пропонує безліч. Ще і супутниковий моніторинг, і БПЛА моніторинг, і агрономічний супровід, і портал агронома, і діагностика азотного живлення. От, наприклад, презентована мобільна лабораторія, яку застосовують для оперативного аналізу на вузький перелік показників, ґрунтовий аналіз по діагностиці азотного живлення. Актуально це по кукурудзі, по зимі пшениці, культури, які підлягають внесенню азоту в підживлення, але стоїть питання, а скільки ж його потрібно вносити. Для цього визначається супутникове зонування по продуктивних зонах, по зонах відбираються зразки ґрунту, вони аналізуються і потім надається рекомендація в середньому по кожній зоні і в цілому на в середньому на поле, якщо господарство не має можливості диференціювати. Отже, забезпечується індивідуальний підхід не просто до окремого господарства, а певного поля і навіть його частин. Всі ці інструменти, вони дозволяють оцінити строкатість господарства і необхідність реалізації решти елементів точно землеробства. Це диференційний посів, диференційне внесення добрив, відключення секцій. Тобто комплексна агродіагностика, діагностика азотного живлення, супутниковий моніторинг – це інструмент для прийняття якісних, ефективних рішень. Ці рішення дозволяють оптимізувати, як показує практика по наших клієнтах в Україні, від 20% оптимізації системи живлення, підвищення врожайності і, саме головне, вірне використання матеріальних ресурсів на гектар, не виходячи з певних міркувань господарства, але чітких даних, які говорить вірну ситуацію господарства. Агрохімічний аналіз ґрунту – це фундамент, на якому будується ефективна система живлення культур. Компанія AgriLab, партнер визнаних у світі та Україні агролабораторій і наукових центрів, забезпечує українським господарникам високоякісний сервіс, адже працює за методиками, визнаними світовими експертами в цій галузі, але адаптованими під умови України. Ті господарства, в яких є строкатість і бажання рухатись далі, ми можемо рекомендувати переобладнання техніки. Для цього оцінюється строкатість в цілому господарства. Якщо є економічно обґрунтована ефективність перший-другий рік, яка буде окупатися господарством в переобладнанні техніки під диференційне внесення, ми будемо це рекомендувати в подальшому для внесення диференційного калія, фосфора, азоту, вапнякових
хімічних меліорантів. Команда компанії «Агрилаб» часто їздить в Європу, в США, переймають досвід сучасних аграріїв, які там на кілька кроків, а то й навіть десятків кроків попереду. Тобто там ці технології вже відпрацьовано, на них набиті шишки, і люди говорять реальні рішення, які вже в них працюють. Ми обмінюємося досвідом, експерти наші, їхні експерти, і ми потім ті надбання, ті рішення, які дійсно працюють в них, переймаємо в Україну і адаптую під українські умови, тому що і ґрунти різні, і клімат різний. Український аграрій пересвідчився, що працюючи лише за новітніми підходами, він може бути впевненим у завтрашньому дні. Ось і живлення, як кажуть на око, відходить в історію. Бо тільки маючи детальний аналіз ґрунту, господарник чітко знає, яких саме елементів живлення потребує певна культура на конкретному полі. І забезпечивши чітко визначені обґрунтовані дози поживи, можна сподіватись на реалізацію генетичного потенціалу рослин. Хочу привітати всіх з цим класним Днем поля, побажати всім вологи побільше, врожая великого і саме головне рентабельного врожаю, який дозволить заробити з кожного гектара правильні великі кошти.